Доброго дня всім, вітаю на іммігрантському радіо. З вами Ігор Завадський, його програма «Акорди щочетверга». І я дуже радий, що сьогодні вже другий раз в моїх ефірах, а саме сьогодні у мене ювілейний 50-й гість, жива музика. Гітарист, віртуоз, має вже свій бренд, гітарист Флейм, а що значить вогняна гітара. Сьогодні буде все палати у студії, тому що запальний Флейм ім'я скриває своє, не хоче говорити, як його ім'я каже, тільки Флейм звертатися до мене. Доброго дня, Флейм. Розкажи, будь ласка, як до такого життя дійшов, що з гітарою ходиш по студіях, там граєш? Що таке трапилося в житті? Привіт, Ігор. Гарного або поганого? А ти знаєш, я вже починаю розігріватися, кажеш, давай поіграй якихось інтересних ноток, інтересних акордів, тому що у нас сьогодні така, віж, акустична студія, класна студія, акустична, мікрофон, шоу тут сложно сделать, да, тут акустическая гитарка, какие-то интересные элементы, музыка красивая, музыка, которая, знаешь, будет завораживать сегодня, так что я сегодня думаю, что будет такое классное общение о инструментальной музыке, о музыке именно так, чтобы ее донести до зрителя в массы, потому что ты сам знаешь, что такое инструментальная музыка в массы. Это такой, ух, напористый труд. Но я сегодня думаю, что мы сможем доказать, что инструментал может не только, как мы говорили, конкурировать, да, с вокалистами, но и быть первым, а то и, наверное, идти своим таким путем. Ну и одразу таке перше головне питання ефіру. На сьогоднішній день, не тільки в Україні, чи може конкурувати музикант-інструменталіст з співаком? І коли ти скажеш свою відповідь, я свою теж скажу, я підготував. Давай, твоя відповідь. Ти знаєш, а я би, наверное, вот не готовился, я би брал уже какие-то мысли, наработки с жизни. Почему? Потому что всегда ситуации нас подготавливают к тому, что происходит, да, что у нас уже было, что есть, и мы уже готовы к этой ситуации. Я тебе скажу так, что конкурировать с вокалистами – это понятие такое очень растяжимое. Я бы сказал не конкурировать, а идти своим чередом рядом. То есть инструментальная музыка как отдельная часть, да, жизни, вокальная музыка, а конкуренция, тут понимаешь... А готовый посперечаться. Чему? Вот. Чему? Посперечаться готовый тому, что вокалистов много, мы знаем, у свете, а инструменталистов дуже-дуже мало. Перший був Ніколо Паганіні. І ми можемо сказати, що на сьогоднішній день нема практично в Україні, світі навіть 10 виконавців, яких знають всі. Там, можливо, є там один скрипаль або два, який в шоу-бізнес зумів там знайти шлях на велику сцену. Один, ми знаємо, там Хауер грає на віолончелі. Хтось в Україні спробував, це була Сія Хат, грала на скрипці. Хтось перша, теж точно на скрипці була Ванеса Мей, ми знаємо. Але це 5-6 імен і все. А конкурувати, щоб треба, щоб було 50% співаків і інструменталістів. Але такого немає, тому важко конкурувати. А чому? А ти знаєш, чому? Я тобі скажу, чому важко конкурувати, тому що нет менеджменту інструментального. От я тобі скажу так, що у вокалістів є менеджмент, є продюсери, які готують іменно продукт в топи і так далі. В інструментальній музиці ж інструментальних продюсерів в Україні як такових нет. Інструменталіст, він сам зараз себе і продюсер. Він має записати, він має аранжувати, він має зробити качественне обложку, продукт, музыку обвернуть в это все и подать зрителю на большие массы. Этого инструменталисты не делают. Это очень такой, знаешь, я тебе скажу, сложный для инструменталиста сложный путь, потому что инструменталисты в основном, если ты знаешь, мы берем инструментал, это больше классическое образование, классический подход, классическая школа, там немножко другой у них подход. До речи, что ты закончив как музыкант? Вот я...
Знаешь, мне всегда спрашивают, а что, как гитара, почему? Это уже с рождения, я тебе говорю так. Я даже говорю, до рождения гитара была, потому что гитара была всегда со мной. Это была и музыкальная школа, музыкальное училище Глиера на тот момент, вот. Да. Сейчас уже институт музыки. Так, зараз ты уже заслуженный артист эстрадного мистецтва Украины, до речи. Эстрадного мистецтва, да. Но образование Украины. У меня классическое. Классическое профессиональное образование, музыкальное училище Глиера и институт искусств Драгоманова. Вот. Ты знаешь, высшую музычную сферу. Высшее музыкальное образование. Драгоманова, да. – это музычный факультет. Да, да, институт искусств. Все мы это делали и в училище, и в институтах, а академии. Все... Практично никто не имеет такой освіти, як у Сумитовича. Ти знаєш, образование, якщо ми говоримо о шоу-бізнесі, не завжди потрібно професіонально, я тобі скажу так. Особливо рок-музиканти, а вони навіть нот не знають, багато. Вот, да, да, но человек, который все это прошел и сумел сделать продукт качественный, сумел научиться не только играть, но сумел записывать, сумел сделать аранжировки, сумел все это подать, звук, свет на концерте, мог знать, разбираться в этих, знаешь, тонкостях этого музыкального такого мира. Вот я считаю, это лучше было бы инструменталисту постигать такие, знаешь, азы современной индустрии музыкальной. Потому что хорошо играть, да, но дома играть хорошо, а выйти и сделать это на больших площадках, это не так уж и просто. Ну, я мав на увазі, коли питання задавав, конкурувати, це навіть не конкуренція така пряма, а конкуренція в такому доброму сенсі. Конкурувати, виходити, велика кількість, щоб була інструменталістів, на великій сцені. Але такого немає. Нет, от моя відповідь така, я можу сказати свою відповідь. Абсолютно вірно, да. Таких нет, но, ти знаєш, нужно замечать продюсера, почему говорят, формат, не формат, да, инструментал, не формат на украинском эстраде, все уже изменилось, это абсолютно качественный формат, и уже начинают продюсеры это замечать, я уже вижу на своем продукте, что показал, да, мне звонят, Дворец Украина, был концерт большой, много звезд, вокалистов, случайно ролик попал режиссеру, он мне здесь звонит, говорит, классно, мне нравится, будешь закрывать концерт весь. Я в Дворце Украины с гитарой, масса артистов, я закрываю концерт, своей композицией «Взрыв». А скільки ще було інструменталістів? Ти один був? Один, все. Отак. Так і буває. Но я тебе скажу, к этому нужно было подойти, сколько нужно было пройти. Щоб тільки прийняти участь у великому концерті. Да, щоб тільки заметили, посмотрели відео, которое нужно было записать. А ще наприкінці концерту запропонували. Да, то есть я считаю, что можно конкурировать, можно делать, можно конкурировать, но нужно делать именно свою такую, знаешь, свою нишу. Вот если ты будешь отдельно в своей нише, не будет, как бы тебе сказать, ну как своя дорога будет такая. То есть конкуренция будет, у тебя артисты будут идти рядом, и твой проект. Вот вокалисты тут раз, вот отдельный инструменталист, который работает на профессиональной концертной большой программе, в больших концертах. Вот это вот классно. Головне, що ти вже маєш своє ім'я. Десь 15 років є такий бренд Flame, гітаріст Flame. Тебе завжди запрошують великі програми. Але я хочу сказати свою відповідь, чому не можуть конкурувати поки що, і, можливо, і завжди так буде, музикант-інструменталіст з співаками. Тому що кожна людина може співати, але далеко не кожна людина може грати на якомусь інструменті. Тому на концерті співаків приходять, тому кожен може співати, він підспівує людині, він вже знає, які слова там, пісні, які співає цей співак або співачка. А інструменталіст більш важко. І, на мій погляд, практично всі інструменталісти рано чи пізно співати починають. От, наприклад, є у світі акордеону Петро Дранга у Росії, та Баян Мікс був такий. Але вони все, вони тільки в одному місці, там, один-два номери в програмах, сольні програми практично не робили. Але вони змогли
і сольні програми робити потім, коли отримали вже велику популярність і відомість, але зупинилися у якийсь момент і стали співати. Зараз Петро Дранга співає, він переважно співає, а не грає. І ще більше розширити. Десь в Лос-Анджелес поїхав там писати альбоми, де він співає. І, ну, акордеон вже на другому місці. І таке питання для до тебе. Ти співаєш, і як з цим буде у майбутньому? Як ти вважаєш? Ти знаєш, цей вопрос дуже хороший, тому що я, як професіональний музикант, робив кілька відеокліпів, кілька пісень навіть писав, і дивився, яка буде реакція. Да? Если ты споешь, ты сразу же попадаешь в нишу огромного миллионную такую, я его уже называю мусорник интернета, где все поют и все друг другу артисты. Знаешь, как по мне, это для меня было не сильно интересно. Мне нужно было сделать свой такой качественный продукт гитарный, чтобы это было узнаваемо. Ты пришел, это Flame. Тут зажигательные ритмы, испанская гитара звучит ярко, мощно. Стили, да, разные стили, фьюжн, лаунж. Все, что да, да, то есть с инструментальной музыкой было латино, мне вот чуть понятнее, потому что я это могу делать хорошо. А, допустим, вокальная музыка, да, я могу спеть, но там, понимаешь, как в данный момент в Украине это не будет слишком сильно цениться, вот так можно сказать, потому что это будет миллионный такой поток вокальной музыки. Один из багатьох тих будеш. Да, один из так. Тому що у мене в студії був там Роман Мацюта, він грає на гітарі, співає. Uh-huh. Був Доценко, якого ти знаєш, конечно, був теж, конечно, співає і під гітару грає. Але й був і Сава Боград, який мріє тільки грати на гітарі, тільки на гітарі, і бути вже таким відомим, знаю, щоб запрошували як тебе, і платили гроші за це. Конечно, а шоу-бізнес без грошей неможливо. Конечно, я тебе скажу, і як що... це у тебе а виходить? Я тебе скажу, що... Де гроші беруться? Я тебе скажу, що деньги, вони постійно повинні працювати. От где-то удалось класно заработать, сразу же это превращается в свою... Ну, вот где? Корпоративы, да еще? Само собой, корпоративные, это само собой, но все равно стремление идет к большим концертам. Концерты, которые будут большие залы, билеты и так далее. Корпоративы – это неотъемлемая часть, конечно, у всех музыкантов. Уже были сольные концерты у тебя? Были концерты. Были концерты. Пока еще дуже великие. Это была школа искусств, я снимал школу искусства, и мы делали большой концерт, мы записывали, многокамерная съемка была, была вся моя музыка авторская, это было там 15 композиций, где был живой состав, бенд, живая группа, 7 человек на сцене. Але великий зал, дуже великі гроші, це аренда. Вот, да, и... я просто пока хочу... Поки що ти не маєш змоги. Я хочу сказать, что есть программа, единственное, что есть программа, есть музыканты, полностью аранжировано все. Конечно, зал, если кто, вот мы, на, нас там слушают и захочет допомогти, скажет, да, а вот скажет, ребята, а вот есть такой, давай послушаем хотя бы, да, послушаем, да, может там что-то, я же говорю, что людям нужно показать, что есть такой продукт, его нужно услышать и прислушать. А давай покажем, что до души, я хочу, вот, дуже хочу щось у стилі лаунж, такая лирика, чтобы якась была, дуже гарно тебе выходить. Конечно, сыграю композицию, ты знаешь, композиция называется «Бесконечность». Ты же композитор и аранжевальник. Сегодня ты будешь свои композиции играть? Я сегодня, да, свои композиции, конечно. Я композитор. Ты, мне дуже подобається ця композиція, я слухав. Я знаю, ты слушал, да, тебе нравится. Кліп дуже гарний є. Да, багато кліпів. Кліп, кстати, был снят в Египте, это было интересно, да, такие съемки и кліп под водой, и на воде. Це не твій канал, де можна побачити, а яку має назву? Там десь 5 мільйонів там. Ні, ти знаєш, у мене є свій канал YouTube Guitarist Flame, можуть всі зайти. Просто канал, да, Guitarist Flame на англійському, англійським языком, і можна все, що вообще происходит, я туди заливаю, і весь канал. Кліпів десь уже 15 у тебе. Да, около 15 відеоробот. Я люблю делать музыку, чтобы она была визуализирована. Потому что инструменталисты, да, конечно, мелодии рассказать
тонкостью рассказать. Не все могут, знаешь, не все могут прислушаться, но когда идет визуализация, это намного еще больше раскрывает инструмент. Сьогодні ми побачимо і кліп наприкінці програми, дуже цікавий, з українськими темами, але зараз нескінченність. Дуже гарна музика, до речі. Дуже гарно. Медитативна музика, і десь поруч у кімнаті плаче зараз головний редактор емігрантського радіо Іван Кокуця. Вітаю, пане Іване, сьогодні у вас день народження, і ця музика теж для вас. Я знаю, що ви зараз слухаєте ефір, і вітання від всього колективу емігрантського радіо, і від мого гостя, ну, гітарист Флейм, робить дуже гарні справи, грає поруч гітара завжди, грає і на акустичній гітарі, і на електрогітарі, і завжди це людина свята, ну, я так от, як третє обличчя говорю. Ти знаєш, хорошо, що от люди починають замічати, починають прислушуватися, ведь, понимаєш, сказати хорошо, сыграть хорошо, но зможуть ли от эту тонкость прислушаться, от это от, я считаю, що є есть какой-то высший пилотаж, который нужно показать, донести, и его важно, чтобы его услышали. Услышали и именно прислушались к этому. Потому что много играть, да, все хорошо, хорошо, но вот эту тонкость, знаешь, вот, вот то, что нельзя объяснить вообще словами, вот это мне интересно. Стан души. Может быть, коли может продаешь. И души, а может быть еще чего-то такого, что я же говорю, за гранью слов.
До речі, ще маленький анонс. Я хочу сказати, що як музикант-інструменталіст мені дуже пощастило давати сольні концерти кожного місяця. Вже 150-й сольний концерт у будинку актора. І взагалі буде 1500-й концертний виступ у мене через 3 дні у будинку актора. Приходьте 28 лютого. Ну, це така маленька реклама свого концертного виступу. Конечно, концерт великий у двох відділеннях. Але там буде 10 творів Баха, потім там Моцарт, Шопен, Бетховен, Мюзична соната, багато всього. Але і музика з кінофільму, в стилі ретро. Ну, в Фейсбуці я програму вже дав. Гості теж будуть? Будуть музиканти. І фортепіано, і скрипка, і так, вокал буде. Буде Ревета Стогни Дніпро Широкий, вірші Тараса Григоровича Шевченка, а скоро у нього день народження у березні. І в обробці Віктора Косенка, відомого українського автора, буде співати Віктор Омельченко вперше в моїх програмах. Закінчив консерваторію, співає, грає на... Він не тільки зараз вже грає, він не співав ніколи. І ось почав співати, тому що хоче виступати на концертах. А тільки фортепіано, тільки класична музика мало хто слухає, і концерти робити дуже важко, а він хоче на сцену. Він приходив дуже багато на мої концерти як глядач. І для мене це було дуже цікаво, що колись він підійшов, сказав, я хочу спробувати зіграти у програмі. Есть кумиры, да, есть такие, знаешь, кумиры, которые... У меня тоже есть несколько музыкантов таких. Не, я не кумир, а он просто любит ту музыку, якую я, музыку да, стиле да, барокко. Да, да, но есть такое, что мы на чем-то учимся, что-то берем, да, сейчас много интернета, мы смотрим какие-то интересные тенденции, что-то... Знаходим для себя что-то такое, для себя что-то такое, а потом это превращаем в свой формат, видоизменяем. Конечно, это постоянный поиск, понимаешь? Музыку нельзя писать вот как по стандартам. Вот есть там консерваторские там учения, где вот так, вот так, вот так. Да, это хорошо, это все верно, но если ты будешь это все знать, а возьмешь что-то еще, видоизменишь, а потом еще что-то такое сделаешь, добавишь что-то. Вот это есть вот этот поиск, который, ну, мы сейчас говорим о профессиональном поиске. А представь, да, инструменталиста там или вокалиста, который не прошел этого классического образования, он не знает, как это сделать. Вот о чем я тебе говорю. О чем речь, что если ты будешь это профессионально все делать, постоянно искать, постоянно совершенствоваться, профессионально, да, не просто вот так вот как, ну, я так называю шоу-бизнес там Украины, там, он немножко такой превращен в контент, понимаешь, такого, больше, наверное, развлекательного шоу, там, профессионалов, ну, там, считанные люди, которые занимаются считанные там, да, да. Вот, но инструменталист, который, да, вот, я пока не знаю, вот в Украине таких, который бы смог полностью взять и всю жизнь поставить на то, чтобы сделать свой продукт. А я? Як же я? Я вот хотел добавить, Игорь, да. Потому что я смотрел твои концерты, ты все это делаешь, ты все берешь. Я же говорю, считанные люди, которые могут это сделать. Ты всю жизнь с музыкой связан, ты постоянно с этим. А я тебя хотел бы спросить, а как у тебя? А как у тебя, да, вот происходит менеджмент твой? Ты умеешь считать думки. Потому что я до эфиру, когда сегодня ехал на эфир, я думаю... Вперше скажу таке питання гостю. А хочеш, давай ти запитання. От, а я ж хочу спросити, а як у тебе виходить? Я написав навіть таку маленький труд на пару сторінок, і у першому своєму ефірі навіть прочитав його на мігрантському радіо, як завоювати любов глядача, та ніколи не втратити цю любов, і якісь там правила придумав для себе зі свого досвіду. Так, що я можу сказати? По-перше, для кожного музиканта, який мріє про велику сцену і хоче, щоб був такий шлях дуже міцний до серця глядача, він має особливу психологію. Психологію, коли він любить віддавати вперше.
по-перше. А потім отримувати всі ж артисти, вони як? От, як Кобзон. Він дуже гарно співав, да? Так? Але він на біс буде співати 20-30 пісень. Люди вже там не знають, що робити. Є там одна-дві людини, які це подобається. Але артисти великі егоїсти. Вони практично завжди люблять себе більше, ніж глядача. А головне правило, щоб стати артистом, який має свою власну аудиторію, любити глядачів більше, ніж себе. Угу. І в мене мені пощастило, у мене так і є. Друге правило, я думаю, зараз я імпровізую, це не ті правила, які я колись говорив у ефірі Грецького радіо, як завоювати шлях для глядача, але правила для тебе, які можуть згодитися для того, щоб давати великі сольні концерти, щоб у тебе був ефір, колись ти прийшов до мене на Мігрантське радіо, у тебе там 1500 або 2000 сольний концерт, але у мене ж не просто концерти, зараз практично ніхто не дає концерти у двох відділеннях, а кожне відділення по годині, мінімум у мене. І зараз це не формат. Колись я приїхав до філармонії Житомира, мені говорить директор, два відділені, де люди не захочуть слухати, тільки одне, і така велика програма. Можна було розділити, скажи, флейм одно, ділення, ти второе. Так, він під кінець концерту, після концерту він сказав, що під кінець концерту йому, він навіть не зрозумів, що вже концерт закінчується. Ага. Все було на одному диханні. Так ось, друге правило, яке? Репертуар. Треба такий репертуар мати, щоб людині було неважко слухати великий обсяг цієї музики. Ілі же, я тебе добавлю, разноплановість. Тобто концерт має настільки бути простроєн, що чуть ли не помінутно. Это очень важно, потому что не только должна быть звучать одно, когда ты играешь с бендом, да, что-то один сыграл, второй. Тут я не згоден. А я тебе скажу, что... Потому что это импровизация и может быть как завгодно. Да, но должен быть выстроенный четкий концерт. Экспромт должен... Экспромт есть в каких-то кусочках, да, но цельность должна быть обязательно. Так, згоден. Вот мы будем, мои правила зараз, как... Хотелось бы, знаешь... Твой погляд на него. Да, хотелось бы больше такого, знаешь, мы такие философы, хотелось бы больше такого немножко с юморком, что-то такое. Ничего, досвід, вот мій досвід говорить, що репертуар – це, по-перше, коли ти ще не маєш свою публіку, коли я грав 10 років у переходах і завойовував глядача там, під землею, з 3-го курсу консерваторії, з 88-го року. Кстати, я тоже на Крещатике, когда ты играл в Глиера, не хватало практики концертной, думаю, у меня комбик был такой мощный, вышел на Крещатик, поставил комбик, зараз и давай латина. Зараз професійні музиканти грають завжди, а я був один з перших, хто у Радянському Союзі, у Києві виходив, наряду з тими, хто грав тільки трохи там щось і вже заробляв гроші, заробітчані, так можна сказати. Їм мало грошей давали, але я дуже добре пам'ятаю, як перший раз я був в гуртожитку тоді, консерваторію мешкав, і перший раз я заробив за 2 години 120 рублів. А це зарплата за один місяць у Радянському Союзі була середня. 120 рублів за 2 години заробив. Ну, видиш, як тебе запам'ятилося. А мені запам'ятилося то, що... Біля консерваторії у Турбізі грав. А мені запам'ятилося то, що я коли теж грав на Крещатике, записав перші диски, і за один раз в час я продав 7 дисків. Сразу. Ты представляешь, обычно там один диск продается. Ну, это было давно, да, это было, это было... Зараз так ты не сможешь. Я уже на Крещатике не играю, и так, да. А так, знаешь, стоял, и так, мне интересно было мнение людей. И раз, подходят, берут, а я играл вот эти латинские ритмы, мелодии, такие испанской гитары, всем это нравилось, и 7 дисков сразу продал. Для меня это было тогда, о, классно. Один там кто-то продает один, а тут 7 дисков раз продал.
сразу. Тоже была какая-то часть, вот помню такого. Так, ну репертуар, це ясно, що, по-перше, щоб люди слухали, щоб у переході хтось міг зацікавитися, треба грати те, що людина знає, і десь вона могла чути цю музику. Ну, і я грав таку музику з кінофільмів або класично, ну, але музика завжди була така, що люди чули практично всі. І для переходу підземного або для вулиці іншу музику не можна грати, якщо ти не відомий артист. А коли вже я почав грати концерт у великих залах, ти от запитав, як можна от завоювати публіку, завоювати великі зали. І я дійшов до Палацу України і зумів дати концерт, де у 2006 році по билетах купили. Бачиш, як хорошо. Був аншлаг, і я довго йшов до цього. Да. 10 років у переходах на вулицях Європи. Але у кожного свій шлях. Хтось через переходи, хтось через одразу може на концертну естраду потрапити. Але репертуар важливо грати такий, який ти любиш сам. Але якщо ти відірваний від людей, ти будеш грати те, що подобається дуже невеликій кількості людей. А я граю і навіть зараз і дуже тяжкі для прийняття твори, невідомі твори Баха, от 10 творів Баха, один за одним буде йти. Але я знаю, що буде аншлаг, як завжди, в будинку актора. Я знаю, що люди будуть хтось там плакати, хтось буде отримувати велике задоволення від цієї краси. А я через цю музику свою душу розкриваю і ділюся своїми враженнями на цей момент, що я відчуваю, і своїм враженням від світу, від своїх почуттів. І третє правило, три правила всього лиш, після репертуару, щоб була велика сцена і великі гроші падали на аренду. Я ніколи не шукав спонсорів, вони самі знаходилися. Тому що якщо шукати спонсорів, ніколи не знайдеш. І як зараз я пам'ятаю, 2005 рік у театрі «Оперети», мій день народження, а я зробив дату, 20 січня, мій день народження, обов'язково головний концерт року. Я таку фішку зробив. І 20 разів вже виступав в 20 січня. Фишка, у меня 20 ноября день рождения, я всегда делаю на 20 ноября какую-то презентацию видеоклипа или какой-то концерт, где приглашаю тоже своих друзей, много молодець. Артистов. Це дуже важливо, щоб люди знали. Ось, конечно. Запам'ятають, саме у цю дату Flame буде давати концерт. Так ось, я зробив раз на рік з 98-го року такі концерти, кожного року давав, саме у Києві. А потім вигадав зал, будинок актора, і кожного місяця давав концерт там. На рекламу не треба гроші витрачати, тому що це як в Сполучених Штатах є така традиція, артисти, там така традиція є, артисти в одних і тих же залах виступають постійно. Ну, вони можуть у різних виступати, але щоб не робити рекламу, всі знають, ось кожного місяця у цьому залі буде цей артист. Наприклад, у кінці там остання неділя. І я взяв для себе таке правило давати кожного місяця, окрім літа, там липень і завжди на морі або нову програму вивчаю. Для мене це така важлива така відпустка творча. А коли є зал постійний, не треба витрачати гроші. Угу. Це для тебе теж можна сказати порада, щоб ти знайшов зал акустично, щоб підходив для тебе. Я не витрачаю гроші там на що? Тебе дають зал, наверное, да, більше? Аренду я сплачую, але тільки за рахунок того, що люди покупають квитки і зал завжди практично повний, я маю можливість існувати. І я не маю ніякого заробітка, окрім музики, окрім своїх концертів. І для мене це дуже важливо, що я зумів знайти свій шлях до своєї улюбленої справи –
такий шлях, щоб ця моя улюблена справа ще була і, як кажуть, роботою, але для мене це не робота. Я жодного дня не робив у житті, тому що для мене музика – це в першу чергу це велике задоволення. Для тебе теж. Да. І... Ну, для мене вже становиться не тільки, видиш, музика, для мене становиться всі пункти. Тобто, це і аранжировка, і менеджмент, і саунд-дизайн, і обвертки, і обложки. Повністю весь продукт повністю сам робиш. Да, повністю і дуже яскраві кліпи. Відеокліпи, монтаж відеороликів, все прийшлося вчити. Але цей продукт донести, щоб до глядача, треба мати зв'язки з FM-станціями. От зараз нас слухають люди і вже думають. Хтось може почує. А, да, може... Так, для артиста дуже важливо, щоб його почули. Можливо, на маленькому, маленька аудиторія, поки що, ну, по зрівнянню з іншими у мігрантському радіо, а можливо, і саме на мігрантському радіо хтось побачить і у всьому світі є прихильники і гитарного інструментальної музики, да? Інструментальної музики, і хтось запропонує якісь гастролі, може, може, ну, тут я завжди рад, багато репертуару маєш. Я завжди рад к общенню, к відкритості. Так, три пункти я нагадую. Перший пункт – це любити глядача більше, ніж себе, і все робити, щоб було цікаво глядачу, але з любов'ю до того репертуару, це друге правило, який ти виконуєш. І я ніколи не граю те, що не зможу так от для себе сказати, це я сам твір створив. А як насчет адаптації? Ні Баха, ні Моцарта. Адаптації композиції. Ти можеш адаптації композиції зробити іменно таку композицію, щоб вошла в великі маси? От можна ж взяти тему класичну, ну, так обробити. Шоу-бізнесі, як я опинився у Палаці Україна у збірному концерті 97-му році, аншлаг, як там не аншлаг, пісня там року, я вже забув, яку мала назву концерт. А, шлягер року. Шлягер року 97-му році. Завжди кожного року у грудні було. І я був єдиний інструменталіст у великому концерті, де всі зірки. Ніша така, видиш, раз так, і я зробив лібертанго, свою імпровізацію, номер, який пішов у маси, і зараз кілька років пройшло, я у кожному концерті граю це лібертанго. Давай ще послухаємо вживу одну композицію, а потім ще і кліп твій побачимо. І що ти зіграєш от, по відчуттю? Може, на контрасті щось? Може ти теж лірично? Давай, наверное, для студії, може, лірично? Давай, наверное, лірику зробимо, тому що я смотрю, що от, всі кліп буде іншого характеру. Да. Для шоу, звісно, потрібно більше спецефектів, все. Ну, акустичне. А у нас домашнє спілкування, да, можна щось таке. Давай зробимо так. Композиція називається «Взгляд іздалека». От, давай, дуже гарна пісня. Ти ж, пісня, говорю, мелодія. Я говорю пісня, тому що напрошується назва, напрошується слова вже якісь там. Слова? Слова? Ні, це «Взгляд іздалека». Взгляд, але есть, для мене взгляд і слова якось, ну, дуже споріднені два поняття зараз. Представим, що, да, хтось на погляд здалека, да, смотрить це... здалека, і давай от почувствуємо це. Великий всесвіт. Не просто чоловік, а щось таке, що не можна об'яснити. Ми тільки маленькі люди, але все, що нас оточує, це щось велике і гарне.
Дуже гарно. Дякую тобі за сьогоднішню зустріч. Ну, про третє правило можна так сказати. Креативність думок. І для артиста це дуже важливо, як знайти форму, як себе показати глядачу. От я говорив, обвертку, як би це зробити? Дивувати, да. Дивувати глядачів і думати про них. І завжди глядачі потягнуться за тим, хто дає щось своє, частичку своєї душі. І хочу ще на закінчення програми, щоб ми послухали кліп і подивилися, який має назву «Загадка Султана». «Загадка Султана». І це, там ти граєш на іншому інструменті, грецький музичний інструмент «Бузуки». «Бузуки» – інтересне соєдинення. Ти граєш ще на якийсь інструмент, одразу запитаю. Ну, смотри, якщо аранжировка, то я взагалі граю на всіх клавішах. Клавішні, да, тому що потрібно ж це записати, все, кожен інструмент, кожен розложити по полочкам. А ще вмієш на чомусь грати? Клавіші, гітара, бузуки, ну, грецькі шейкери, тріщоточки, всякі штучки. Да. Перкусія. Перкусія, да. Ну, бузуки – очень интересный инструмент, и я там соединил очень такие интересные украинские мотивы. Вот сейчас наши зрители смогут разгадать, какие, с восточными такими интонациями. Потому что Восток – это очень такие популярные, тонкие такие штучки. Да. И соединение в украинской музыке и восточных таких арабских, турецких ритмов – это вообще, я считаю, что как вот такое немножко ноу-хау. Ну, велике дякую ще раз. Гітарист Флейм був сьогодні у нашому ефірі Мігрантського радіо. І до нових зустрічей. Пока!